Про те, що хтось нишпорить у чужій квартирі до борівського відділення поліції, повідомила мешканка однієї з двоповерхівок райцентру, розповіли правоохоронці. Та додали, що правопорушниками виявилися 22-річний та 25-річний, раніше судимі жителі селища. Вони потрапили до оселі, розташованої на першому поверсі через вікно, коли господаря не було вдома. Чоловіки планували привласнити гроші коштовності та побутову техніку, проте не встигли. Їх затримали у порядку статті 208 кримінального кодексу України. Та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Хлопцям інкримінується замах на крадіжку. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі їм повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Також поліцейські перевіряють затриманих на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території району. Досудове розслідування триває. Світлана Гічиніна, агентство трівіння новості.